Це очисні споруди приватного підприємства «Курорт Екосервіс». За словами держінспектора Державної екологічної інспекції області Наталії Охріменко, очисні не працюють. Наразі ми бачимо, що тут не здійснюється не аерація, тобто не проводиться біологічна очистка, немає насичення кисню, не проводиться відстоювання на мулових майданчиках. Очисні споруди наразі не працюють, не здійснюється біологічна очистка. За словами директора приватного підприємства «Курорт Екосервіс» Олега Смеца, очисні не лише працюють, але й завантаження менше, ніж на 10% від запланованих потужностей. Очисні наші працюють. Наші очисні, які розраховані на 700 кубів на добу, от за 9 місяців, вони просто фактично не загружені. Вони сьогодні повинні були би, якщо б по плану загрузки переробити 190 тисяч метрів кубічних господарсько-побутових стоків, а переробили 14. Технологія очистки в нас сьогодні не класична, яка була першою, яка закладалась при їх здачі в експлуатацію в 1989 році, а очисткою пастою хлорели і сценедесмоса. Але в зв'язку з тим, що ми сьогодні навіть на 10% не загружені, а крім того, наші очисні споруди мають ще 1 гектар відстійників, вторинних відстійників, то ця кількість води, яка сьогодні, ми за 3 місяці не можемо заповнити той гектар біоставків. За словами Олега Смеца, за вересень місяць підприємство перекачало 2000 метрів кубічних стоків. За рахунок недержавних капіталовкладень на реконструкцію, а по суті побутово нових очисних, підприємці готові вкласти 25 мільйонів гривень, каже посадовець. Уже виготовили проектно-кошторисну документацію. Але в нас питань по роботі немає. І КНС-ки всі працюють, і очисні працюють, і там без всяких питань. Минулого року під час планової перевірки приватного підприємства «Курорт Екосервіс» виявили порушення, які мали усунути до 3 березня 2020 року, каже начальник Держінспекції області Андрій Мартинов. В серпні 2019 року Державною екологічною інспекцією була проведена планова перевірка додержання вимог природоохоронного законодавства приватним підприємством «Курорт Екосервіс». За наслідками перевірки були виявлені декілька порушень природоохоронного законодавства. Основне з них – це утримання очисних споруд в неналежному стані, а також відсутня аерація в ставках, біоставках. За словами Андрія Мартинова, у вересні працівники екоінспекції двічі виїжджали на позапланові перевірки, аби встановити, чи були усунуті порушення у роботі підприємства. Двічі їх не допускали, додає Андрій Мартинов. Про що був складений акт перевірки про недопуск та складено протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 188 прим. 5 Кодексу України про адмінправопорушення на керівника підприємства. Проблему неякісної очистки стічних вод приватним підприємством «Курорт Екосервіс» піднімали на науковій конференції 5 років тому, каже голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. На жаль, в курортній зоні очисні споруди працюють неефективно. І це доведено навіть на науковій конференції, яка відбулася 5 років тому на самому Сатанові, і з науковцями, з Академії наук, з фахівцями, Міністерством екології і таке інше. І всі один голос заявили, що вони не працюють, вони не забезпечують очистку і захист навколишнього природного середовища. Директор приватного підприємства «Курорт Екосервіс» Олег Смиц недопуск екологів до перевірки роботи підприємства пояснює карантинними заходами, пов'язаними з COVID-19. За недопущення до перевірки передбачений штраф у розмірі 785 гривень, каже Андрій Мартинов. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.